Інформація для батьків та учнів, які завершують навчання у закладах загальної середньої освіти, це наші випускники, учні 11 класів, вже заступником міністра та виконуючого обов'язки міністра освіти названі орієнтовні, можливі дати проведення зовнішнього тестування. Це дати з кінця червня до 17 липня. Тому ми зараз дуже напружено готуємось до цього процесу. Я сподіваюся, що наші діти не лінуються, продовжують навчання, проходять уроки зі своїми вчителями, передивляються канал «Медіаінформ», де зараз теж тривають уроки, які ведуть найкращі вчителі міста Одеси, для того, щоб діти, випускники, якнайкраще підготувались до зовнішнього тестування. Звертаю увагу всіх батьків міста, особливо тих, у кого діти йдуть до першого класу, що вже з 18 травня в нас розпочинається прийом онлайн заяв для вступу до перших класів. Весь алгоритм, який необхідно пройти, дуже доступний, розміщено на офіційному сайті міста Одеси та на сайті Департаменту освіти та науки Одеської міської ради. Якщо вам зручно, ви можете знайти цей алгоритм на сайті того закладу освіти, який ви обрали для своєї дитини. Хочу ще раз наголосити, що вступні внески, так звані, будь-яка благодійна допомога, яку можуть просити у закладі освіти, заборонена сьогодні в місті Одеса. Для вступу дитини до школи ніяких грошей здавати не потрібно. Заклади будуть готові прийняти наших дітей 1 вересня. Вони будуть цілком підготовлені, відремонтовані, забезпечені засобами санітарно-гігієнічного догляду. Хочу повідомити батькам міста, що пришкільні табори в місті працювати не будуть. Ми прийняли рішення, навіть якщо буде послаблено карантин, що таке оздоровлення на асфальті, як ми його називаємо, не є найактуальнішою проблемою, найактуальнішою темою, яку ми маємо сьогодні вирішувати. Будемо все ж таки піклуватись в першу чергу про здоров'я наших дітей. Що стосується проведення випускних вечорів, то це питання буде вирішуватись одразу після проведення зовнішнього тестування. І, звичайно, в першу чергу воно залежить від тієї санітарно-епідеміологічної ситуації, яка буде на той момент в Україні, зокрема в Одесі. Якщо нам буде надано можливість, будуть зняти обмеження, то випускні вечори можна буде провести, особливо їх таку визначну частину, як вручення документів про освіту. Для дітей 9 класів, які завершують навчання в 9 класі, копії документів про освіту буде надіслано на ваші електронні адреси, які ви залишите у закладі освіти. Крім того, звертаю увагу батьків учнів 9 класів, що якщо ваша дитина після 9 класу не планує вступати до іншої школи або до іншого закладу освіти, вам не потрібно проводити якісь дії для того, щоб дитина вступила до 10 класу і її переведуть автоматично.